Вона бігла до нього здалека, весела, сліпучо-біла, грайлива хвиля. Несла йому своє кохання, нестримне й чисте, як вона сама. Спішила розповісти про далекий сонячний край, де народилась вона. Стільки нерозгубленої дівочої ніжності несла у своїх гребенях омріяному берегу, що, здавалось, кригу можна було розтопити таким теплом. Але він був камінь, похмурий, мовчазний, нерухомий. Я зігрію твоє холодне серце срібними іскорками свого кохання. Я сколихну кам'яний сон твоєї душі дзвінкою піснею. Я розіб'юсь на краплі дрібні, щоб ти перестав бути каменем, виспівувала її душа. Але він уперто мовчав і дивився в море. Його не зворушили ні краса, ні мрія, ні пристрасть. Зупинися, хвиле, не розбивай свого серця об твердиню байдужості. Повертай назад до того сонячного берега, де народилась твоя мрія, благав жовтий пісок. Та було вже пізно повертати. Високо над головою заламала хвиля білі рученьки і впала на кам'яні груди. А коли опритомніла, відчула порожнечу в серці і холод у душі. То камінь намагався скувати кригою її тіло. Хотів, щоб вона уподобалась йому. Але вона була хвиля, вічно рухлива, вічно мінлива, весела і райдужна. Її не міг прикувати до берега навіть той, кому вона принесла в дар найкращу пісню свого серця, долаючи простір і час. Піднявшись з кам'яного ложа, позбирала свої білосніжні шати і помчала знову в море. Вільна, весела, грайлива, прекрасна, бо вона була хвиля.